Всім привіт! Сьогодні покажу, як я встановлюю гільзи, контакти BLS на дроти шлейфу, якщо немає обжимного механізму. Це не у всіх є, а гільзи встановлювати, обжимати дроти потрібно майже всім, хто щось таке використовує. Для цього нам потрібна зачистка або ніж. Покажу, як тим і тим користуватись. Круглогубці, тонкогубці, самі дроти шлейфи і самі гільзи. Також потрібні пластикові тримачі гільз, ось такі. На даний час я буду використовувати два двойних і один одинарний. Починаємо з того, що розділяємо шлейф десь по 2 сантиметра. Ось так. Другий етап – зачистка. Або, як я казав раніше, зачисним пристроєм. Ось так. Або, якщо його нема, можна використовувати звичайний перечинний ножик, наприклад, ось такий. Також от ось так, 4-5 мм, знімаємо. Так як ми будемо використовувати пайку, то провода краще закрутити, щоб вони були плотніші і не розборсувались під час пайки. Ось так. Наступне, що потрібно зробити, це залудити жили проводів, дротів. Ось таким чином. Наступний крок – це підібрати длину залуженої частини дроту для гільзи. Ось таким чином повинна обжиматися вона потім і паятися ось до цього місця. Якщо проволочка длинніша, її бажано обкусити, так що, щоб залишилось десь 2,5-3 мм максимум. Що я зараз буду робити з усіма дротами. Ось так. Наступний етап – це саме відповідальний. Будемо впаювати дроти до гільз. Тут треба бути обережним. Нам потрібно паяти лише ось на цій ділянці гільзи. Якщо припой пройде далі, він може запаяти сам отвір в гільзі, і тоді вона буде непридатне до використання, прийдеться її міняти. Використовую звичайну каніфоль. Її треба додати дуже-дуже обережно. Ось так. Вкладуємо дріт і дуже-дуже обережно беремо на жало паяльника трошки олова. О, ось так. І намагаємося лише в цьому місці пропаяти. Ось так, все припаялось. Тримається. І ось тепер нам потрібен
ось такий інструмент. Кругла губці або тонка губці. Треба піджати місце пайки трошки. Ось так. І обжати два оці хвостика, які будуть тримати за ізоляцію дріт і не дадуть йому відірватися. І останній, це відламуємо ось цей нелогічний хвостик. Це контакт припаяний, так що можна обійтися в домашніх умовах і без обжимки. Вставляємо в БЛС. Все, контакт готов. І так по черзі з кожним. Наступним продовжуємо напаювати остальні дроти. Викладаю гільзи. Наношу каніфоль. Ось так напаяні всі гільзи. Все, обжато все. І вставляємо у БЛС-тримачі. Ось так можна в домашніх умовах обжати БЛС-конектори, маючи лише паяльник. Все, всім пока!